Ольга Гладушевська – сучасна українська художниця. Живе та працює в Одесі. У створенні картин надихається природними образами та, сповнивши їх змістовністю, майже абстрактно переносить їх на полотно. Працює у жанрі імпресіонізму, регулярно виставляється на українських та міжнародних майданчиках. Завдяки професійній мистецькій та педагогічній освіті Ольга викладає основи композиції, пластичну анатомію та анімацію в Одеському міжнародному гуманітарному університеті, де займає посаду заступника декана кафедри мистецтва та дизайну, а також веде заняття у власній школі живопису Майстер-клас School. В цьому інтерв'ю Ольга дала безліч корисних порад, що будуть цікаві як початківцям, так і досвідченим митцям. Ольга Гладушевська сьогодні в програмі «Мистецькі питання». Привіт, Олю. Привіт. Оля, дуже цікаво мені спитати тебе про те, як ти прийшла в цей світ мистецтва. Що саме стало провідником або якісь такі події, що в тебе це виклало? Ну, тут, розумієш, так сталося якось все разом. Бо коли я ще була в школі, таке дуже багато буває історій про те, що фізика, математика, взагалі ти сидиш на парах і розумієш, що все, нічого не розумієш. Тобто в мене математика з 5 класу не йде, ніяк. І я навіть плакала, тому що я сиджу в класі, я розумію, що всі розуміють, а я нічого, взагалі нічого не розумію. І тоді я спілкувалася з подругою, і вона говорить: слухай, є таке училище імені Грекова, там малюють, там нема математики. Це в Одесі? Це в Одесі, так. Там нема нічого, фізики, математики. Можна відкусити. Хочеш, поїхала, я там буду їхати. І, якщо тобі сподобається, можеш спробувати. І я поїхала. Це було щось таке неймовірне. Коли ти бачиш мармурові сходи, бачиш ту атмосферу і розумієш, що вау, круто. Це зовсім інший світ. І ти розумієш, що ти хочеш сюди потрапити. Потім я прийшла додому, запитала батьків. Мати сказала: ні, ніякого мистецтва. Ніякого мистецтва, тільки архітектура. Ні, архітектура – це взагалі таке, навіть про архітектуру ніхто не говорив. Бо, розумієш, коли я у 9 класі навчалася, це було дуже, не дуже, але десь там 20-23 роки тому. Тобто таке несучасне час. І на той час це було так, що нібито що буде робити митець. Що це за професія взагалі така? Що ти малюєш? Добре, ти малюєш. А що ти будеш робити з цим всім? Тобто 20 років тому взагалі ніхто не розумів, наскільки це може давати якісь такі привілегії. І мати сказала ні одразу. Батько сказав: ти можеш спробувати. Вийде круто, чому ні? Для дівчинки вміти малювати – це, в принципі, непогано. 9 клас, закінчиш, ми тоді навчалися 5 років, після 9-го, але у Грековки 5 років. Нічого ти, в принципі, якщо навіть ти потім зрозумієш, що це не твоє, ти захочеш кудись в інше місто поступити, то в тебе ще буде час. Тому можеш піти і спробувати. І от так я десь за 2 місяці до вступних іспитів почала готуватися, вже дійсно розуміючи, що я хочу туди потрапити. І вже я поступила спочатку після 9 класу в Грековку, закінчила 5 років, зрозуміла, що цього мені недостатньо. Пішла у університет Тушинського, ПЕДИН. Навчалася там ще 4 роки. За яким фахом? Це художньо-графічний факультет. Він дає змогу тобі бути викладачем у вищих закладах навчальних. І воно тоді мені здавалося, що нібито нащо вони мені взагалі потрібно. Мені було цікаво, але цікаво саме з точки розвитку власного, не з точки зору того, що я буду вчителем.
Але як потім сталося, це мені дуже було в нагоді. Ну, те, що саме такий в мене є ще досвід і диплом. За нашими пострадянськими звичками, коли в тебе є корочка, то ти вже хтось. Угу. В тебе є корочка професійної мистецької освіти. Так. Чи це ставить тебе якось вище за рангом, ніж всі інші митці, хто прийшов до цього випадково і, знаєш, я митець, я так бачу? Ну, диви, тут таке питання, да, в принципі, можна сказати так, більше так, ніж ні. Не хочу нікого образити, да, бо ну, зараз це дуже популярна така професія і напрям митець. Да, тобто дуже багато людей, які не мають навчання, да, не мають освіти художньої, але все ж таки вони митці, вони щось творять. Але насправді можу сказати, що коли ти навчаєшся, по-перше, якщо ти працюєш надалі з галереями, то вони все ж таки питають, чи є в тебе художня освіта. І це ну, такий нібито бонус. Звичайно, в першу чергу дивляться на роботи, да, що ти створюєш, що ти робиш, як ти це робиш. Але якщо в тебе є освіта художня, це ну, такий більший плюс. Плюс біографія. Да, це великий плюс біографію. Ну і зараз мені це надає змогу викладати. Бо коли я на початку йшла, отримувала цей диплом, так, можливо, десь там було таке, що, як ти кажеш, да, буде корочка, вища освіта, добре, далі там будеш дивитися, чи потрібна тобі, чи не потрібна вона. Але як склалося, то мені це дуже потрібно. Окей, а як на твою думку, чи це важливо для звичайної людини? Бо, наприклад, може статися так, що ти отримуєш освіту, що в тебе буде навіть там, я не знаю, червоний диплом або якісь інші досягнення для галочки, але ти можеш 10 років щось робити і не створиш те, що зможе людина, яка є самоучкою і в якої ну, просто є тяга до навчання. Ну, тут є такий момент і про талант, і про навчання. Бо дійсно, коли ти навчаєшся, ти розумієш якісь такі моменти. І коли, наприклад, я дивлюся зараз, навіть в Інстаграмі гортаю ці сторінки і дивлюся дуже багато різних робот, то насправді я одразу бачу, чи це професіональна робота, чи ні. Хто за фахом митець? Да. Тобто є такі якісь маленькі детальки, які видають тебе, якщо ти не маєш... Чи це може побачити пересічний глядач? Іноді так, іноді ні. Буває таке, якщо ми говоримо, наприклад, про декоративне мистецтво, про декоративну картину, яку там можна повісити собі там десь на стіну, в інтер'єр. То буває таке, що людині просто сподобалося, як кольори там між собою виглядають, або якийсь сюжет. І все, і цього достатньо. Якщо ми говоримо про якесь таке саме мистецтво, коли людина показує, що вона вміє через колір, через композицію, через якісь такі лінії, якісь об'ємні форми, то тут вже круто, коли ти розумієш, що ти робиш, як ти робиш це, які можуть бути в кольорі, наприклад, моменти. Бо якщо ти не маєш досвіду, або ти експериментуєш і взагалі не розумієш, куди ти йдеш. Буває таке, що ти краску там усю змішав, намішав і потім такий, що це таке. Ось, і тому, такі моменти важливі. Тобто, маючи мистецьку освіту, ти хочеш сказати, що ти можеш конкурувати з самоучками, наприклад, за більш кращим таким досвідом, своїм? Конкурувати ні, бо в кожного свій шлях. Я взагалі не розумію таке поняття зараз, як конкуренція серед митців. Можливо, вона є, але все ж таки, як на мене, в кожного свій шлях, в кожного своя думка, в кожного свій стиль, в кожного свій
ну, підхід до роботи. Да? І ну, якщо ти самоучка, да, скажімо так, якщо ти маєш до цього якесь натхнення, ну круто, ти можеш продавати роботи, ти там робиш якісь штуки, ну чому ні? Але все одно за своїм досвідом дуже багато, коли ти самоучка, то рано чи пізно ти все одно будеш міркувати про те, що потрібно піти і кудись навчатися і здобути все ж таки освіту професійну. В тобі дуже добре поєднується і творча складова як художниці, так і роль викладача в власній школі майстер-класів. Скажи, будь ласка, як здобуті тобою знання і твій досвід, він допомагає тобі в викладацькій діяльності? Ну, диви, тут такий момент, що, наприклад, до студії приходять дуже багато людей, які взагалі не вміють малювати. Да? І це для них спосіб трошечки відпочити. Взагалі. Не обов'язково, да, ну там ти думаєш, що ти прийдеш у студію, намалюєш картину, і для тебе буде важливий кінечний результат. Ні. Для людини важливий сам процес. І ось коли людина починає малювати, створювати щось нове, ну тут дуже важливо, по-перше, нічого не зіпсувати. Да, бо буває таке, що ти там дивишся і розумієш, що тут потрібно інакше, тут інакше, але все одно це малюнок іншої людини. І тому ти нібито так плавно людину ведеш, але не, ну як, не робиш своїми руками це. Ти можеш розповісти, ти можеш показати, ти можеш надихнути, ти можеш сказати, як краще, да? Але все одно людина потрохи, вона це буде осмислювати, ну і малювати малюнок. І зазвичай, коли людина приходить до студії, на початку, да, такий, який нібито страх, щось нове відбувається, і це я не зможу, це дуже складно, це там людина, портрет. Да. Буває таке, що, наприклад, дівчина приходить і говорить, я хочу намалювати портрет хлопця. Да. Але я жодного разу ніколи не малювала взагалі. Не то, що там портрети, а взагалі не малювала. Я говорю, ну добре, давайте розпочнемо, зробимо це, да, потрошечки, бо я розумію, як поставити людині завдання так, щоб вона справилася з усім. Ось, і тут саме, ну, потрошечки досвіду, да, бо все ж таки студія в мене десь 7 років, тобто це не мало. Не мало, ні. Потрошечки досвіду, і коли я відкривала студію, мені також було, ну, дуже так страшно, насправді, бо мені здавалося, що а вдруг буде таке, що людина прийде, буде щось робити, їй не сподобається, і що далі. Це повернути гроші? Да, ну, тут таке, да, повернути гроші, але все ж таки я більш за відносини і за відчуття. Да, гроші це, ну, повернув, але все одно осадок залишиться. Да, і людина скаже, та ні, ну, це таке, не буду, не хочу. Так. Ось, і тому, ну, дуже важливо розуміти людину. Да? І викладацький досвід – це не лише про те, що ти вмієш малювати і якось підказуєш, як це робиться, а ще і про психологію трошечки. Ну, люди ж приходять до тебе, це ж взагалі для них арт-терапія. Ну, так, вона краще, ніж навіть психотерапія. Так, да? Диви, бо до початку війни були запити і навчитися малювати, да, і хочу там те. Зараз дуже багато запитів, хочу просто прийти до студії помалювати. Немає значення, що, навіть якщо пензликом просто поводити по полотну, то теж буде супер. І якщо, ну, до того, як приходили більш дівчата, жінки, то зараз приходять і хлопці, і навіть були військові. Був такий досвід, коли дівчина подарувала своєму хлопцю, він військовий.
сертифікат на майстер-клас. Да, і він такий, ну я хочу помалювати, бо дійсно дуже така ситуація. А як взагалі війна вплинула на цей твій навчальний процес? Спочатку він зрозуміло, що це був Ну, як у і для всіх всіх галузях шок. шок, так? Так. Все нібито припало, а потім чи ти можеш сказати, що щось змінилося? Ну, Кардинально? все змінилося, ти ж розумієш, змінилося все, бо я не знаю жодної людини, в якої все залишилося так, як було. Насправді, по-перше, ну дійсно декілька тижнів це був шок, ніхто нічого не розумів, що відбувається взагалі, і всі такі були на якомусь такому незрозумілому моменті. І потім потрошечки я для себе зрозуміла, що я можу якось відволікати людей своїми уроками. І це були уроки онлайн. Бо досі мені завжди здавалося, що малювати можна лише в студії, коли ти поруч з людиною, яка з тобою малює. Да? Ну, як вчитель ти можеш показати, там щось таке. А ось з початку війни в мене було дуже багато досвіду уроків онлайн. Приватних уроків, так, бо я зрозуміла, що дуже багато людей поїхало, і дуже багато людей, з якими я спілкувалася, ну, дійсно потрібно було якось відволікатися. І люди, діти також, ну, їм потрібно було щось, що повертало їх до звичайного життя. А як технічно це може відбуватися? Онлайн? Технічно, диви, я вже так собі, ну, для мене зараз це дуже звична така ситуація. Я ставлю штатив, я ставлю свій телефон, нахиляю, в мене є планшет, на якому я малюю, або я малюю на діджитал-планшеті і виводжу це на комп'ютер, і в Zoom підключаю людину, і вона бачить. Або я взагалі малюю на звичайному папері. Нормально ти так опанувала технології. Ну так, ну потрібно щось робити, розумієш? Бо ну що ти сидиш і з глузду так трошечки їдеш і розумієш, що ну чим ти можеш бути корисним в такій ситуації, да? Лишень корисним для людей тим, що ти вмієш, ну що ти можеш зробити. Так, і потім людина під'єднується до цього потоку відео, а як вона малює в собі, Вона ти бачиш малює. також? Так, буває. Ну, в мене зараз є навіть такі онлайн-консультації, коли дівчатка відправляють мені свої роботи. Угу. Я в Телеграмі. Як рецензують, так? Да, я в Телеграмі говорю, що добре, що погано, що потрібно змінити. Малюю поверх малюнку, який мені відправляють, там дещо по кольору можливо змінити, де можливо там якісь додати акценти. Відправляю, і так ми ось Ну, працюємо. ти задовільна цим процесом, як воно відбувається? Ну, ти знаєш, мені колись казалося, що це неможливо. Ну, як це так? Але зараз, коли я Ти ж спробувала... не можеш виправити помилки. Я можу розповісти, я можу виправити в діджитал форматі. Тобто в мене є малюнок, який зроблений, да, я відкриваю його, і Поверх. на графічному планшеті я А поверх, людина повинна це повторити. ну, або я пишу навіть там додати більше жовтого, Так. або зробити там більше бліків, показую, як це робиться, знаходжу якісь приклади. Це може навіть і краще, тому що людина повинна сама збагнути. Сама збагнути, сама спробувати. Ну, зараз мені дуже комфортно. Скажи мені, а що стосується твоєї творчості? Чи якось вдалося тобі відрефлексувати війну, початок війни або її перебіг? Ну так, звичайно. Тут такий момент, ну як і всі митці, я не знаю, да, хто б не якось не відрефлексував на це. І в мене є така невеличка серія, яку я розпочала десь після місяця, як сталася війна. Але в мене там небагато робіт, десь 3, напевно. Перша робота називається «Прокидайся, війна почалась». І ще 2, напевно, так. Але я зрозуміла, що для мене це дуже складно, бо ну, я не знаю, як в кого, але якщо я, наприклад, міркую над якоюсь ідеєю, темою або якимось моментом, що я буду робити, то це відбувається кожну хвилину. Тобто не так, що да, ось є полотно, я сіла і почала міркувати. Ні.
Я прокидаюся, думаю, як це може бути. Да? Там дивлюся щось і собі думаю, як це може Фоновим бути. процесом Тобто постійно фоновий працює. процес, він постійний. І коли я почала міркувати над серією робіт на тему війни, я настільки туди поринула, що в мене навіть було таке, що я нічого не хотіла робити. Тобто я лежала вдома, чоловік, дитина там щось робить, я собі вдома, все, не чіпайте мене, я нічого не хочу. І таке, воно дуже тяжко. Я зрозуміла, що якщо я буду продовжувати в такому темпі, то взагалі не Можна знаю. скотитися, що тобі самої буде знадобитися да. арт-терапія від якогось іншого. Ось, і я зрозуміла, що, напевно, тема війни, вона не для мене. І я повернулася до своїх таких звичайних більш тем, можливо, більш таких веселих тем, щоб якось все ж таки відволікатися, да? Бо насправді війни зараз достатньо і в житті і так. А що б ти порадила, як розвивати свій власний стиль і де брати натхнення чи теми для робіт? Бо є такі митці, хто може взяти, як ти кажеш, одну тему і її там натюрморти, да? І поїхали. 300 натюрмортів, так, яблучко трішки тут, трішечки тут, там квітка тут і все. Як зробити більш різноманітною свою творчість? Я знаю митців, які навіть беруть там, наприклад, одну квітку і малюють її, так штампують. З одного боку, це непогано, бо ти відточуєш свій навик. З іншого боку, все ж таки потрібно знати ази. Тому стосовно свого власного стилю, я сама досі в пошуку. І щодо поради, напевно, потрібно більш йти до внутрішнього себе. Тобто дивитися, що роблять інші, але не намагатися копіювати. Таке дуже загально, ти кажеш. Давай більш глибше. Може спитати в штучного інтелекту, напиши мені 20 тем для картини. Добре, напише тобі інтелект, і що? А якщо ти взагалі не вмієш малювати, що ти будеш робити? Тобто все одно ти повинен як людина можливо, кожного дня це дуже складно, але хоча б один раз на тиждень малювати і запитувати себе, що подобається. Буває таке, що сьогодні подобається малювати яблуки, завтра подобається малювати обличчя, післязавтра подобається малювати природу, і міркувати над тим, можливо, це можна якось об'єднати. Можливо, можна пошукати якісь цікаві штуки з лініями. Можливо, потрібно ще почитати основи композиції, бо вони також дуже допомагають до розвитку свого власного стилю, бо це може бути не лише тема, це може бути і колір, наприклад, бо були такі художники, які працювали 3 кольорами, і ми можемо впізнати їх за таким моментом. Буває таке, що це лінії, якісь такі впізнаваємі. Або об'єкт просто якийсь. Або, Тому потрібно малювати все. На мою думку, невірний шлях обрати квітку і малювати її дуже часто. Бо, можливо, так, ти будеш цю квітку малювати ідеально, але це для мене не про художника. Художник – це коли ти вмієш малювати все, і за допомогою цього, що ти вмієш малювати і те, і те, і те, і те, ти вже обираєш, поєднуєш і якось шукаєш, що з цього всього для тебе буде таким найголовнішим. Я пам'ятаю, ми з тобою колись говорили про твою серію, на якій ти зображуєш хмари. Да. І ми з тобою тоді говорили, що хмара – це постійно мінливий об'єкт, і тому його можна малювати нескінченно. Тобто, якщо ти не хочеш малювати якесь стиле яблучко, ти можеш малювати щось, що змінюється, наприклад, воду, хвилі або хмари. Так. Ця серія мені така дуже близька до вподоби, і взагалі я люблю надихатися природою стосовно мене. І ось саме з хмарами, це
Можна зробити Супер. 300 варіацій хмар, і це буде Навіть якщо ти її сфотографуєш, то будеш розглядати під різними боками, вона буде якось інакше тобі казатися. А скільки б хмар тобі вистачило так, от, щоб намалюватися їх? Ну, мені здається, що я не можу назвати це. Кількість. Питання в тому, продуктивність митця. Скільки повинно бути в митця, наприклад, за часом? Да? Наприклад, одна робота на тиждень – це окей, наприклад. Або, наприклад, 10 пророблених робіт на рік, і це супер досягнення. Який темп ти вважаєш доцільним? По-перше, з прикладу того, що ти митець, а по-друге, може, з того, що б ти запропонувала, наприклад, молодому митцю, в якому темпі йому треба робити? Ну, розумієш, кожного свій темп, і не лише темп творчості, а й темп життя. Бо, так говорити, да, кожного тижня повинна бути картина. Так, це круто. Але буває таке, що ти можеш намалювати за тиждень 5 картин, да? А буває таке, що там 2-3 місяці ти біля однієї картини ходиш, і якось вона тобі таке не йде. Відклади, візьми іншу. Так, можна малювати 2, 3, 4. Я так роблю. Я малюю насправді десь 3 картини водночас. Паралельно? Так, да, паралельно. Тобто не за один день, а десь за тиждень. І скільки в тебе виходить, наприклад, за місяць? За місяць від однією, якщо вона складна, до 5, до 6. Але це залежить не лише від того, що за тема. Це може бути, наприклад, в мене є час. В мене є там якийсь час, коли я нічого не роблю. В мене є момент, коли я можу там в майстерні знаходитися зранку до вечора. Є період, коли в мене якась загрузка, і я можу малювати лише там вночі декілька годин і засипаю на полотні. Тому це залежить від митця, але хоча б в місяць хоча б одна робота. Хоча б так. А якщо ми кажемо про замовлення, надійшло тобі замовлення, Да. і людина каже, мені там треба розкрити таку тему, такого-то розміру. За скільки ти можеш її видати, щоб це було нормально в якості результату? Що тебе задовільнить і що задовільнить клієнта такого? Я зазвичай менше місяця взагалі не обговорюю. Тобто, якщо це якесь замовлення, то я говорю, це від місяця до, наприклад, 2. Ця робота повинна коштувати багато, якщо це цілий місяць твоєї роботи. Так, але це ж не кожного дня. Я говорю про те, що бувають такі замовлення, коли, наприклад, ось мені там на завтра потрібно, або на післязавтра. Але від таких замовлень я вже стала відмовлятися. Бо раніше було і таке, що так, на завтра все, я буду не їсти, не спати, але я намалюю, зроблю, бо це потрібно там людині, мене попросили. Зараз я все ж таки більш ціную свій час, трошечки так згодом навчилася. І тоді твої роботи повинні ставати дорожчими, так. Що ти їх менше видаєш, але вони коштовніші. Вони коштовніші, так. Я так розумію, що мірилом успіху цього інтерв'ю буде обсяг людей, які його подивляться, обсяг вподобайок, коментарів, які вони залишать. І я подивлюся на статистику, і ми зрозуміємо, що це було варто того. А так. Що в митця? Що він зробив там 5, 7, 10 робіт, може більше, може постійно їх робить. А що буде мірилом успіху, коли він скаже, що да, я успішний? Це вартість роботи, це кількість цих робіт, це кількість виставок, які його запрошують. Що саме для тебе? Це і все те, що ти сказав, і, можливо, якось трошечки, ще трошечки більше. Бо колись я спілкувалася з своїм братом на цю тему, бо дійсно, така вона цікава. І ми дійшли до того, що ось він говорить, повинно бути чітке понімання про те, про що ти. Да? Бо є, наприклад, про гроші митець. Да? Тоді ти обираєш собі, що для тебе головне гроші,
ти знаходиш якусь таку модну тему, да, або, наприклад, якийсь такий модний момент, і працюєш, да, і працюєш в ньому, продаєш картини, заробляєш гроші і все. Є інший момент – це відомість, да, впізнаваємость, так сказати, серед широких мас. Тобто ти будеш робити перформанси, ти будеш щось створювати таке, ну, щоб про тебе говорили багато людей. Але, можливо, ти не будеш продаватися. Ну, може бути таке, да, що ти робиш якісь такі штуки, вони відомі, але ну, нема там 10 картин продажу там за день, наприклад. Да? Або ти можеш бути відомим серед вузького кругу митців, які для тебе мають велике значення. Да? Наприклад, там тобі подобається, або ти прислухаєшся до якогось вчителя. І він говорить, що ти крута. Да? Там, це може бути 5 людей, але вони для тебе більш важливі, ніж може, там... вони просто тебе підбадьорюють, щоб ти не скисла? Та ні, якщо ти обираєш цих людей, ну ти ж, напевно, якось також міркуєш, чи це там Ти в вчителі. викладацькій своїй діяльності підбадьорюєш людей? Кажеш, ти норма, ти все в тебе вийде, давай. Там, Ні. Ти об'єктивно оцінюєш? В мене взагалі, знаєш, буває таке, що дівчатка жартують між собою. Якщо я мовчу, то це вже позначає, що добре. Якщо зазвичай я більш критикую. Тобто я можу побачити якісь помилки і говорити про те, як їх виправити. Якщо я підходжу до роботи і мовчу, то це вже як така, нібито добре. Тому, зазвичай дуже рідко, коли я говорю, що це круто. У своїх учнів. Але якщо я дійсно говорю, що це круто, то це... То наступного разу цей учень може до тебе навіть не приходити, бо він вже крутий, йому нема чому навчитися. Вчитися є завжди в чому. Нещодавно ти стала мамою. Так. У тебе така малеча, трохи більше року. Да. Як можна поєднати материнство і мистецтво? Бо кожна робота в митця, існує таке враження, що кожна робота – це дитина, Да. яку ти повинен виносити спочатку в себе в голові, Да, потім її да. втілити, потім ще там якось, потім її виховувати, просувати, продавати, там, показувати. І з іншого боку, в тебе реальна дитина, яку треба також. Все робити, і Да. і це вже по-справжньому. Да. Це не малюнок. Я думаю, що дуже багато художниць, вони, може, на межі між мистецтвом та материнством. Куди тебе більше хилить? Розумієш, тут такий момент, що потрібно знаходити баланс. Бо як митець, ти, якщо нічого не робиш, в тебе починається депресія. Навіть якщо в тебе є дитина, навіть якщо в тебе все добре, але ти розумієш, що ось день один за одним іде, і ти навіть пензля в руках не тримаєш, все для тебе це крах. З іншого боку, ти також не можеш дозволити собі постійно знаходитися в майстерні і працювати, бо в тебе є... треба памперси змінювати. Так, да? дійсно. І тому тут потрібно вже шукати якусь таку, момент того, що ти знаходиш час і на дитину, і на роботи. Ось, звичайно, перші півроку – це взагалі складна історія. І ось якщо говорити саме про мене, це і початок війни, і дитина, і творчість, і все нібито рушиться, і ти взагалі не розумієш, що робити. Да? І тут ти пробуєш малювати, але малюєш на тему війни, в тебе депрес. Потім ти розумієш, що маленька дитина, ти не розумієш, що як далі буде. Ти нічого не малюєш, в тебе знов-таки депрес, що ти нічого не робиш, і таке. Але, потрібно так, дівчата, які є творцями, є матусями, потрібно трошечки півроку або рік почекати, дати собі повільно. Це нормально, дати собі повільно таке розуміння, що так, сьогодні ти не попрацювала, але буде час, коли ти зможеш це наверстати. Не говорити, все. І головне, не ставити хрест на творчості. Бо буває таке в голові, знаєш, особливо у дівчат, особливо, якщо ми говоримо про
виховання там, да, моя мати, власне, також таке робить, ну і це не дуже добре. Коли фраза звучить «ти вже мати», ти повинна, по-перше, думати про дитину і ну, про сім'ю, а творчість – це таке. Ну, якщо буде час, ну, то не потрібно, да, так жертвувати усім ради того, щоб виховати дитину. Все ж таки, да, ну добре, хоча б півгодини на місяць знаходити для творчості. Можна ж зробити по-іншому, можна доєднати дитину до твоєї творчості. Так, ти малюєш, ти даєш їй полотно, і вона також там так. починає. Ну, ти знаєш, я чекаю цього часу, бо насправді зараз дитина трошечки ще замала, бо вона ці краски починає їсти. В нас була така історія ще. Саша, так звати мого сина, він в ходунках ходив, ну, він сам ще не ходив. І я вночі малювала, залишила палітру десь там, ну, так, сховала, але не дуже. І він собі так тихесенько пішов до цієї палітри, а це була олійна фарба, вона така густа, як крем. І от там він вже знайшов собі усі фарби, він обмацав усе обличчя собі, усю одежу, стіл був весь в кольорах різноманітних. Так, і ми 3 дні його намагалися відмити від цього, бо олійні фарби, вони дуже погано відмиваються. Художниці. Да, ну, і руки, і рот, і все було в фарбі. І ну, я так розумію, що це круто, що він в оточенні фарб, в оточенні З молоком цього. матері. Да. Але трошечки потрібно почекати, щоб він розумів, що хоча б фарби, ну, це не щось таке, що можна з'їсти. І ось тоді, да, вже, я сподіваюся, ми будемо малювати разом. Ти будеш дитину також долучати до творчості? Так, звичайно, я чекаю на цей час, бо, ну, напевно, десь після 2 років можна вже починати буде. Я хочу навіть, можливо, створити якийсь такий невеликий кружок матерів з малечами, які хочуть долучатися до цього це процесу. Це класна ідея. Да, Я думаю, мені здається, що мати це успіх. круто. Ну, і ось, наприклад, якщо ми говоримо про цю майстерню, тут є душ. Це було зроблено саме для цього, щоб розлівати, наприклад, краски, повзати по ним і потім вмитися. Тому так, чому ні? Спостерігаючи твою творчість, можна побачити, що ти дуже часто намагаєшся пробувати різні техніки. Так, є Що таке. зараз, що далі можна від тебе чекати? Це буде що? Поп-арт, Рой Ліхтенштейн? Ну, я зараз дійсно працюю над новою серією робіт. І це таке, знов-таки, спостереження з внутрішнього свого якогось світу, бо те, що я зараз відчуваю, це такий якийсь момент пустоти. Бо насправді, ну, період війни дуже багато близьких моїх подруг поїхало за кордон. І вже так, як було, ну, не виходить. Бо, наприклад, я відчуваю, що я не можу зателефонувати і поспілкуватися, або там піти на каву і зустрітися з дівчатами. І це такий, ну, можливо, це звучить якось так, ну, дивно, да? Але все одно якась така пустота. Спілкування з тими людьми, з якими тобі комфортно. І, ну, дивно буде, якщо я зараз буду шукати нових близьких друзів. Та? Це, ну, взагалі, ну, мені здається, неможливо. І ось саме серія буде присвячена цій пустоті, скоріш за все, навіть не пустоті, а моїм відчуттям. У серії буде дерева, бо для мене це такий символ нібито сім'ї, нібито, да, корені, які ти народився, ти як нібито виріс. І ну, дерево – це такий взагалі родовий символ. І будуть птахи, які нібито полетіли в різні сторони. Розлітилися нібито птахи, да, є такий вираз. І ось зараз я працюю над цією серією, це буде великі полотна. Я хочу зробити таких великих, щоб це вражало на великих полотнах. І я знов-таки пробую нову техніку. Це техніка пуантилізму, коли набирається малюнок точками.
І іноді, коли я набираю ці точки, вони схожі трошечки на слізи. Нібито так, як картина, ніби трохи плаче. Ну, мої такі відчуття зовнішні і внутрішні, я їх намагаюся якось об'єднати, ось саме у ці полотна. Прикольно. Дуже буде Так. цікаво подивитися. А коли можна буде це вже побачити? Ну, я собі поставила хоча б 10 картин з цієї серії. Поки що в мене є 2. І, ну, я сподіваюся, що десь півроку. В мене був такий досвід, да, коли, ну, взагалі, коли ти готуєшся до виставки якоїсь, то тобі здається, що робіт мало і що щось потрібно ще допрацювати. Да? І навіть якщо тобі дуже подобається робота або серія робіт, ти якось за декілька днів до відкриття починаєш дивитися іншими очима. І ось в мене був досвід, коли я готувалася до виставки, вже зробила її. Це була виставка в нічному клубі. І прийшла знайома, яка обійшла зал і сказала така: а це все? Все? Де ще? Де роботи? І ось в мене завжди в голові тепер є такий момент: а це все, що я можу показати? Або, можливо, я ще можу встигнути намалювати ще якусь роботу до відкриття. Ну і такий момент, він взагалі так, да, це все, і або ще можна щось додати. Чи я закінчила вже, да? Чи ще щось залишається? Да, і такий момент, що ну, завжди ти можеш знайти щось, що ти можеш довершити. Або знайти ще декілька годин, щоб почати малювати нову роботу. А нібито, може, і встигнеш ще її допрацювати. Такий творчий процес, що картину ніколи неможливо закінчити, її треба тільки зупинити. Як з ремонтом. Так. Насправді, ну, є такий момент. Є момент навіть тоді, коли ти пишеш, і відчуваєш, да, той момент, ось серед митців є така, ну, як історія, що розпочати красиво картину може кожен, а ось завершити її красиво, ну, може тільки талановитий, да, митець. І тому, окрім розпочати малювати, ти повинен відчувати, коли потрібно зупинитися, коли потрібно залишити цей стоп, ну, на малюнку, щоб не зробити з картини щось таке, ну, солодко, приторне, не яке, ну, так не дуже... Щоб не перестаратися. Да, бо таке теж є, коли ти дивишся і думаєш, як людина тут намагалася зробити все. І навіть ці там вії пророблені і все, але ти розумієш, що це, ну, таке. Ну. А ти уявляєш фінальний результат перед тим, як ти стаєш за полотно? Я уявляю, але зазвичай воно йде в іншу якусь сторону. Бо насправді є такий момент, коли ти починаєш спілкуватися з полотном. Ну, я не знаю, в мене так відбувається, що не лише ти такий, ось я зараз буду малювати ті ж хмари, да, і ось ця хмара буде такої форми, такого кольору і все. Ні, є фактура холста. Є фактура фарби, є колір фарби, да, який може там потрошечки якось змінюватися на фактурі полотна. І ти вже розумієш, що ось тут гарна якась штука, тут доробити, і воно може якось так йти. І від початку малюнку в голові, як, ну, на твою думку, він повинен в завершеному вигляді бути, і то, як воно відбувається, може бути, ну, зовсім інша картина. Зазвичай так. Ну, це такий твій власний. Це мій власний, да, такий, напевно, така штука в мене є, да. Ну, багато хто перейшов до онлайн навчання ще за часів пандемії, здається. Так. А як ти переживала ці локдауни? Ой, слухай, в мене навпаки якось було дуже все круто у цей період, бо, по-перше, я саме в цей період познайомилася зі своїм чоловіком. Ну, і це було круто, дійсно, бо якось так... Двох в локдауні веселіше. Ми навіть жартували, що тільки я можу, да, в локдаун познайомитися з хлопцем, почати з ним спілкуватися, почати стосунки, і це нібито, да, на відстані. Ось, і в мене був такий, ну, крутий період насправді, бо мені здається, що я була в якомусь іншому вимірі. У мене була студія,
Ну, так, це зрозуміло. І я насправді іноді проводила заняття в студії онлайн, ну, офлайн заняття. А в мене був досвід медитації, я почала займатися практиками, бо дійсно, да, ну, такий момент, коли ти шукаєш себе, і саме тоді я почала шукати себе через практику. І ось знайшла? ну, це також нібито нескінченний момент. Розумієш, ти кожного разу якось так себе знаходиш. І ну, насправді практики вони дуже допомагають тобі відчувати себе більш такою спокійною, можливо. Да? І ну, цей період, да, багато для кого там 20-21 роки це такий якийсь період зміни в не дуже гарну сторону. Для мене навпаки це були зміни, але в таку ну, дуже круту сторону. Бо на той період я дуже багато часу спілкувалася з своїм чоловіком вже, хоча я тоді ну, ще не знала, що це буде так, що ми будемо, що так все далеко зайде. І в мене була запланована виставка в Києві, і ну, коли все почалося, звичайно, все закрилося. І я думала на початку, що все буде, все від мене, ну, ми не будемо нічого робити. Але потім це була в Києві Співаковська Артего, і ми з Лікою спілкувалися про те, що, можливо, все ж таки краще зробити. Да? І тут знов-таки такий момент зробити, не зробити, можна взагалі да, зробити виставку у період пандемії, або неможливо це зробити. І ми переносили дату відкриття, переносили. І одного разу я така думаю, так, ну все, ну ось або робимо, або нічого взагалі не буде. І тоді ми вирішили робити. Я спілкувалася з Лікою, і ми разом такі, ну все, давай будемо робити. І сьогодні я розумію, що круто, ну, що це було саме в період пандемії, да, і ми зробили цю виставку, і після цієї виставки були продажі картин, тому жодного разу я не жалкую про те, що це так сталося саме. Вийшло в плюс. Да, було круто. Те, що відбувається зараз в країні, воно дуже налаштовує молодих людей, ну, взагалі всіх людей, рухатися за кордон. Бо тут небезпечно, і батьки, вони надсилають підлітків за кордоном, і вони там вже будуть опановувати, наприклад, мистецькі професії так само. Чи не вважаєш ти, що це буде проблемою в довгостроковій перспективі? Ну, диви, якщо нічого не буде змінюватися, якщо, ну, взагалі, да, там 2-3 роки нічого не зміниться, то це може бути великою проблемою. Я як викладач вже зараз бачу, як діти поїхали. Спочатку це нібито вони поїхали на якийсь там період, а вже зараз я дуже багато чую від мам і від дітей, що ми ось знаходимося тут, ми вже знайшли якусь школу, арт-школу, арт-напрямок, і ми вже плануємо поступати тут і будемо навчатися тут. В мене навіть є декілька учнів, яких я постійно навчала тут, поки да, вони були тут. А зараз вони поїхали, ми продовжуємо навчання онлайн, але все ж таки вони вже ну так більш думають про те, щоб залишитися назавжди вже там. Тому так, ну це може бути проблемою. Я не знаю, мені здається, що може це і навіть великий позитив. Бо ми надсилаємо туди, за кордон, свої коріння, свою націю і нібито своїх агентів. І вони там будуть розвиватися і просувати Україну, і прославляти її. З іншого боку, так, бо дійсно ну, в Україні дуже круті, дуже талановиті люди. І якщо навіть вони будуть навчатися там, але з гордістю говорити про те, що ми українці, і ну, дійсно талановиті дуже люди, то так, з іншого боку, це може бути плюсом. Хай вони не забувають, що вони українці. Так, це головне, да. Ну окей, дякую тобі. І тобі.